Мерхаба, дорогі друзі, добрий вечір. Я дуже рада вас вітати в цій затишній залі Українського католицького університету на нашій першій презентації першої такої мистецького продукту, такого першого в рамках проєкту «Великого бажаєте». Це фільм «Ми» про молодий голос на Майдані. І в першу чергу сердечно перепрошую за те, що я не можу бути присутня сьогодні з вами, але зате я присутня в місті, яке абсолютно не випадково зараз перегукується з темою, яку ви сьогодні побачите в фільмі. І я знаходжуся в Стамбулі, на головній площі Таксім. Саме тут минулого року, в травні, відбувалися протести, відбувався турецький Майдан, який виборов своє право на свободу, захистив не лише парк, а захистив, власне, своє майбутнє і свою демократію. За моєю спиною зараз розвивається великий турецький прапор, і зараз він розвивається неймовірно вільно. Тут гуляє багато людей, і, власне, вони не переживають за те, що хтось ззаду до них підійде, не переживають за те, що вони почують звуки пострілів. Тому я з цього приводу, мені якось проводяться паралелі разом з Україною, і хочу, аби на нашому Майдані, і не тільки територіально, так, київському, львівському, донецькому, будь-якому, розвивався прапор. Я хочу, щоб ми почували себе неймовірно вільно, як сьогодні почувають себе турки тут. Так, у них дуже багато проблем. У них поруч з кордоном відбувається війна. Але у них так само присутня молода спільнота, яка не покидає Туреччину, яка не є байдужою до цієї країни, яка її любить. Я думаю, що нам є дуже багато чого разом повчитися. І насправді хочу вам трохи показати, що тут відбувається зараз довкола. Отам на задньому плані ви бачите пам'ятник турецьким героям. Це, власне, історія. Саме тому сьогодні ви побачите унікальний фільм, який є унікальним в першу чергу своїм поглядом, тому що він не буде розповідати про великі висновки, про те, не буде казати, що революція програла чи виграла. Він, зрештою, не буде розповідати про те, чого ми ще не досягли, або те, чого ми досягнемо. Але він спробує відповісти на просте запитання, що означав молодий голос на Майдані, і де він зараз, де перебувають ці молоді люди, що вони хотіли і чого вони, зрештою, добилися. І, власне, я хочу побажати вам дуже приємного перегляду. Я хочу від щирого серця сказати вам, що ми дуже турбуємося за те, щоб все було гаразд не тільки з цим фільмом, а й з подальшими нашими акціями, і, власне, з країною. Тому насолоджуйтесь сьогоднішнім вечором і пам'ятайте, що свобода ніколи не дається просто так. І парк Таксім, який ви зараз бачите, підтверджує це. Слава Україні і гарного перегляду! Щасти і побачимося на наступних презентаціях. Дякую. З вами була Катя Гладка, якраз з площі Таксім.